Ганна вийшла на традиційну прогулянку зі своїм маленьким сином. Жінка розповідає, у них в родині на це свято вдома не сидять. Це дуже світле свято. Ми завжди намагаємось разом з родиною зустрічати. Кожен Великдень ми йдемо на сніданок до бабусі після церкви. Звісно, це найкраще, одне з найулюбленіших свят, звісно. Шестирічна Жміла разом з батьком після церкви прийшли до дитячого містечка Казка. Тут найбільше дівчинку захоплює абеткова забавка. Треба дитину навчити, і хай всі вчаться читати. Якщо їм будуть купувати абетку, вони вивчать. І навіть англійську треба вчити, і українську, і італійську. Бажаю щастя та слухняності. Також містом прогулюється багато тих, хто взагалі не святкує Великдень. Люди просто користуються можливістю побути у вихідні разом із родиною. Ніяк не проходить. Ніяк не проходить. Ось вибралися із дитиною, приїхали доньку зустріти з онуком і гуляємо з ними. Ось і всі свята. Де погода дозволяє гарно відпочити, туди йдемо. Ось налаштовує покататись на машинках та полазити по різним атракціонам. Туди і йдемо. Миколаїв – місто мультикультурне та багатонаціональне, тому на вулицях можна зустріти і тих, чиї релігійні традиції відрізняються. Так, наприклад, для подружжя Балуєвих сьогодні просто звичайний вихідний, оскільки відзначали вони тиждень тому, але інше старозавітне єврейське свято – Песах. Ножка барання. Ніжка бараняча, баранячої не було, була куряча, картопля смажена, ну і все дуже гарно і смачно. Прославляли Бога, співали пісні, поклонялись йому. Було нас десь людей 50. Великодньому дню радіють і поціновувачі далекої індійської культури. Жартують, для них кожен день свято, хоча хлопці і моляться Крішні, православні традиції поважають та підтримують. Вони не зважають, з якого приводу вони збираються, чи то Великодень, чи ще якесь друге християнське свято. Вони просто збираються співати для того, щоб зробити це свято більш досконалим. Тобто ми як люди розкриваємось, наша душа розкривається, коли ми танцюємо і співаємо. Хоча святкують усі по-різному, на Великдень люди намагаються бажати один одному світла та добра. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.